стан хворого стабільний, але залишається дуже важким. Хворий знаходиться в реанімаційному відділенні, і йому ще потрібно буде друге оперативне втручання з наступною пластикою, якщо стан хлопчика це дозволить. Лікарі діагностували черепно-мозкову травму тяжкого ступеня важкості. Він буде обстежений, але його стан не дозволяв обстежити його досконально в приймальному відділенні. І він був піднятий до реанімаційного відділення для подовження обстеження в його умовах. Були проведені реанімаційні міроприємства та взагалі підтримка життєвих органів та систем. При дообстеженні на комп'ютерному томографі була виявлена великих розмірів субдуральна гематома внутрічерепна та була прооперована. Нагадаємо, непритомного хлопця забрала швидка допомога від торговельно-розважального закладу, розташованого на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової, 17 березня, близько 5 години ранку. За вказаним фактом слідчим відділенням Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі поліція проводить розслідування за даним фактом та звертається до громадян, які стали свідками вказаної події або володіють інформацією, будь-якою інформацією корисною для слідства, прохання звертатись до Центрального відділу поліції або з телефоном 102. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини.